16 липня у Дніпропетровській та Запорізькій областях мобільний оператор «Київстар» та Національна поліція запускають спільний проєкт «Пошук дітей». Сервіс працюватиме на базі СМС-повідомлень, сповіщення надсилатимуть людям, які знаходитимуться у радіусі 3 кілометрів від орієнтовного місця зникнення дитини. У розсилці буде вказана інформація про дитину, обставини, за яких вона загубилася, посилання на сторінки у соцмережах, де будуть розміщувати фотографії дитини, а також номер телефону, за яким слід звертатися за будь-яких питань. Сервіс працюватиме безкоштовно, від нього також можна буде відписатися. Повідомлення будуть приходити з офіційного номеру «Київстару». Як повідомляють правоохоронці, за півроку до обласного управління поліції надійшло понад 900 повідомлень про безвісти зниклих дітей. Не про кожну дитину люди будуть отримувати СМС-повідомлення, коли вона зникла. Нам потрібна допомога громади в тих випадках, коли дитина маленька, коли дитина має вади здоров'я, наприклад, психічні розлади або аутизм, коли дитина просто загубилася в незнайомому місці, або коли в нас є достатньо підстав вважати, що дитина, можливо, була викрадена або, можливо, ймовірно, є жертвою злочину. Особое внимание я хочу обратить на то, что мы не передаем информацию об абонентах третьим лицам. То есть мы не передаем информацию об абонентах национальной полиции. Рассылку мы осуществляем сами. Для того, чтобы в эту рассылку попадали абоненты, находящиеся непосредственно в зоне возможной пропажи ребенка, наши специальные системы мониторинговые отслеживают нахождение тех или иных абонентов в привязке к той или иной базовой станции.